Вітаю, друзі! Ніколи такого не було, і знову сталося. Стало відомо, що батько генпрокурора має російське громадянство. Так, батько генпрокурора, пана Кравченка, став громадянином Росії. Скажете, ну і що з того? Проблема в тому, що він став не 10 років тому і не 20, а в 23-му році. Саме про це повідомляють СМІ. Більше того, в той момент, коли країна билася за Бахмут, коли кращі сини і доньки віддавали своє життя і здоров'я за Бахмут, батько генпрокурора став громадянином Росії. І це свідомий вибір. Ні, я знаю, звісно, ви скажете, що син за батька не відповідає, і батька за сина. Але від осинки не народжуються апельсинки. І тут хочеться поставити запитання. Ми точно можемо перемогти ворога, коли у нас от такі історії просто регулярні. І коли люди, в яких найближчі родичі стають громадянами Росії, або вже є громадянами Росії, або працюють на російські спецслужби, займають високі посади, а потім потрапляють в дуже неприємні історії. Ну, якщо хтось забув, наприклад, пам'ятаєте Павла Кириленка, той самий, який колись був очільником Донецької ОВА, а потім став очільником антимонопольного комітету. Це Зеленський дуже хотів, щоб це сталося, і його брат працює в так званій прокуратурі військовій, спецслужбі прокуратурі, вибачте, спецслужбі МГБ, так званої ДНР. Ну, і що зараз з Павлом Кириленком? Так, він під декількома підозрами звинувачені в корупції. Більше того, обґрунтовані ці казки, які він розповідає про те, що гроші в нього за малину, яку виростили батьки його дружини, це, звісно, казки. І ми всі це розуміємо. Так само, як і всі інші казки. Але кого не кінь, в кого є найближчі родичі росіяни, якось вони постійно кудись замаруються. І постійно яких історій. Від Баканова, якого дружина росіянка, ну і історія з Наумовим, теж показова. Взагалі росіяни дуже активно шукають тих, на кого можуть тиснути. Через родичі, через корупцію, ще якось. І стало відомо, що батько генпрокурора Кравченка став громадянином Росії, ще раз кажу, під час повномасштабної війни. В 23-му році також він їздив з окупованої Луганщини до Воронезької і Ростовської області. Ну, здавалось би, все зрозуміло. Питання тільки одно. А як він пройшов взагалі спецперевірку? І тут нам на відповідь каже, це теж в Генпрокуратурі система. Там взагалі на керівних посадах без російського впливу не можна стати кимось. Поясню чому. По-перше, заступниці генпрокурора все ще веселіше. Марія Вдовиченко має батько та брата, які добровольно взяли громадянство Росії після окупації Криму в 2014 році. Так. Один із братів Марії Вдовиченко, Олександр Левандовський, і з 2008 року працював у прокуратурі Феодосійського гарнізону Військово-морських сил України. А до 2013 року дослужився вже до посади заступника Феодосійського військового прокурора України. І навіть отримав від Міноборони України квартиру у Феодосії в січні 2014 року. Але вже 4 квітня 2014 року він отримав російський паспорт, почав працювати у військовій прокуратурі Центрального військового округу Російської Федерації. А зараз продовжує свою службу як заступник військового прокурора Уфімського гарнізону Російської Республіки Башкортостан. До речі, пам'ятаєте ще одну прокурорку, яка стала прокуроркою Крима? Няш, ну всі ж пам'ятають її. Так само. Мені взагалі здається, що в прокуратурі якось щось дивно там пороблено. Окрім того, вже відомо, що один з заступників генпрокурора має бізнес у так званій ЛНР. Ні, це не жарт. В нього там є бізнес, він заробляє на цьому гроші і сплачує податки навіть до бюджету Росії і фактично підтримує армію Російської Федерації. А також в нього там є родичі з російським громадянством. В мене запитання, а там є хтось без таких історій? Ну, щоб не було ані російських громадянств, ані бізнесу на окупованих територіях, ані співпрацю зі спецслужбами, ані... Я здивувався відверто. І тоді постає одне запитання. А у нас тому такий треш в Генпрокуратурі і така кількість прокурорів з псевдоінвалідністю все через це? Чи це просто збіг обставин? Ну, тому що це якийсь треш. Ну, давайте відверто казати. Ми боремось за виживання, країна б'ється за виживання, і тут з'ясовується, що величезна кількість людей в Генпрокуратурі мають такий шлейф. Взагалі, в Генпрокуратурі люди і порядність останнім часом якось не співпадає. Всі ж пам'ятають, що одного з генпрокурорів
просто-напросто одного заступника. Вибачте, заступника, звісно, генпрокурора взяли на корупції і виявили в нього дім, в автівки, все на свою дівчину він переписав. І от в мене стає велике питання. Це ж не один непоодинокий випадок. Це постійно всюди. У нас взагалі якась дивна країна, де прокурорські себе відчувають суперово, мають гарне життя, гарне, дуже гарне. Вимальовують собі документи, що вони інваліди з псевдоінвалідністю, вимальовують собі документи, йдуть на пенсію в 29 років, переїжджають до Швеції або втікають куди ще, і жоден з них не поніс відповідальність. Ні, є, звісно, нормальні прокурори. Більше того, є воюючі прокурори, і це не перебільшення. Але ж це виключення з правил. І, як відомо, ложечка меду не рятує діжку дегтю. Ну, може, щось не плутав, вибачте, але коли в діжці меду кидають ложечку дьогтю, все йде пофіг. А тут навпаки. Маленька ложечка меду не рятує. Так от, вся ця історія говорить тільки про одне. От той бардак, який у нас зараз є, цей треш, це ж система. Ну і більше того, давайте відверто, це ж не єдина історія. Наприклад, давайте найближче оточення Зеленського. Або дружини росіянки, або друзі росіяни, або друзі росіяни, яким роблять громадянство України, а потім вони звалюють з України. Той же саме Житков. Ми ж пам'ятаємо це. До речі, дуже цікаво. Там була ж інформація, що його народив Баканов зброєю. Де та зброя? Що там з нею? Чи теж вже неважливо. А, наприклад, рідна сестра колишнього бізнес-партнера і друзяки Зеленського та соратника фактично нашого президента, до речі, якого розшукує НАБУ, Тимура Міндіча, Любов Міндіч, протягом 10 років користувалися квартирою, ще раз, в центрі Москви, яка належить сім'ї генерала російської армії і колишнього високопосадовця адміністрації Путіна. Звісно, збіг обставин. 100%. Але щось не дуже віримо. Окрім того, це все з'ясували журналісти Слідства Інфо, але якщо додати сюди двушечку на Москву, пазл складається. До речі, Міндіча теж шукають НАБУ і САП з підозру в корупції і за розкрадання на енергоатомі. І знову ж російський слід. Ну ви розумієте, це всюди. І от тут питання вже стає до Зеленського. А він взагалі знає, що відбувається? Тому що якось дивна ситуація. Про Міндіча не знав, про Баканова не знав, про Кісіля, на якого переписаний дім, народний депутат України, близький до Шефіра, теж, схоже, не знав. Про Чернишова не знав. І про цю квартиру, до речі, в Москві теж не знав. Да? А про гроші на фільми, на свої фільми, які показували в Росії після 2014 року, які він і його Green Family отримували з бюджету Російської Федерації, він теж не знав. А про те, що гроші з цих компаній вивели напередодні повномасштабного вторгнення, теж не знав. Дивне співпадіння. Але журналісти і про це писали. А так не знав чи забув. І взагалі дуже цікава ситуація. До речі, у нас постійно хтось вкраде щось з оточення Зеленського і втікає. І їх не можуть знайти. Вже навіть МВС оголосила в розшук екс-заступника голову Офісу президента Ростислава Шурму та його брата Олега. Обох підозрюють за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України привласнення або розтрата майна шляхом зловживання службовим становищем. Та 3 статті 209, 3 частини 209 статті Кримінального кодексу України – це легалізація майна, одержана злочинним шляхом. І от тут мене взагалі запитання. Скажіть мені, будь ласка, це точно здається всім нормальним? Може допомогти знайти Ростислава Шурму, сказати, де він? Бо це як з Бакановим. Всі знають, де він, але теж МВС знайти не може. І тоді в мене тільки одне запитання. А у нас точно демократична країна, яка б'ється за право не бути схожою на Росію? Бо все, що ми бачимо, це коли люди наближені до царя, взагалі мають геть інші права, ніж всі інші громадяни країни. Саме в Росії так, і в Білорусі. І мені здається, оця ця історія, коли найближчі родичі
у різних високопосадовців мають громадянство Росії, дуже погано впливає на українців. Дуже. На країну і на всю ситуацію. Бо може, якщо б такої кількості не було на вищих посадах тих, хто має російські документи або їх найближчі родичі не росіяни, може тоді б і результат був геть інший. Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Бо мені здається, це логічний висновок. І слідкуйте далі, будемо роздивлятися всі ці теми. Тож не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. До речі, підписавшись, натисніть ще й дзвоник, щоб першими отримувати всю інформацію. Ну і головне, підтримуйте ЗСУ, донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і допомагайте ЗСУ. Бо це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. До речі, гуртуватись навколо ЗСУ готові справді громадяни України, а не ті, хто відправляє двушечку на Москву і в кого вже найближчі родичі підготували гнездечко, куди перелетять ці пташенята. Дякую вам. Па-па.